Так звані віп-смуги – болюча тема дніпропетровських водіїв. Їздити по ним мають право тільки привілейовані особи – чиновники та міліція. Таких рядів у місті три. Найпопулярніший – на вулиці Леніна, біля в'їзду до міськради. Саме цю смугу автомобілісти вважають головною причиною довгих заторів у час пік. Тут взагалі дорога має три полоси для рухання, і одну із них місцева влада забрала собі, із неї зробила віп-полосу, щоб їм було удобнее заезжать на свое рабочее место. А из-за этого люди утром, вечером в основном стоят в пробке. Закон один для всіх. Громадські активісти запевняють, подібні смуги у правилах дорожнього руху не передбачені. Та несуть заяву на ім'я міського голови з проханням покінчити з беззаконням на дорогах. Було написано заявлення з просьбою у тих же депутатів зняти знаки, які запрещають движення по цій полосі, і зробити його повноцінною вулицею для людей. І от хочемо подачі цього заявлення, ми хочемо знати, підуть ли депутати на урізання своїх якихось привілегій, раді жителів міста. Заяву прийняли, зареєстрували та мають розглянути. Але якихось порушень закону зі свого боку влада вже зараз не помічає. В правилах дорожнього движення написано, що ми повинні забезпечити то или другое выезд в направление с безопасностью самого предприятия в случае каких-то непредвиденных ситуаций. Я думаю, что эту полосу нам не нужно отменять, потому что, изучив вопрос вместе с органами ГАИ нашими, на сегодняшний день две полосы обеспечивают у нас полное прохождение транспорта без задержек. Одно получается, и сейчас поставлен вопрос мною перед ГАИ, перед мэр поставил перед мной задачу о том, чтобы обеспечить и чтобы порядочные все были водители, ставили места, а то транспорт только на парковку, а не бросали так, как они бросают. Вот за чего получается затор. Ольга Добаріна, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.